Знаємо, що КМДА на них виділяло кошти, а от потім було дуже багато інших скандалів, але зрештою, зараз дійсно на інтерактивній мапі сховищ у центрі Києва стало на одну позначку менше. Це стосується укриття на вулиці Богомольця, воно перестало світитися. Мешканців це одразу занепокоїло, адже бомбосховище ще до повномасштабного вторгнення здали в оренду. Розбиратися в ситуації туди поїхала Наталка Білогура. Центр міста, майже урядовий квартал, вулиця Богомольця, 6. Бомбосховище в цій сталінці спроєктоване ще на етапі зведення будинку. Металеві двері, два виходи, санвузол, окрема вентиляція. Живу в цьому будинку 51 рік і завжди все життя тут було бомбосховище. Воно було справжнє бомбосховище. Це був такий об'єкт, куди ми навіть не лізли гратися в дитячі ігри, тому що це був стратегічний об'єкт. Ми знали це все життя. Ми тут навіть велосипеди не зберігали. Укриття, яке відповідає всім стандартам найкращих укриттів, які може на зараз бути в Україні. Це укриття має правильну вентиляцію. Ми маємо вентиляційні шахти в дворі. Та ідеальне бомбосховище, на думку мешканців, зникло з інтерактивної мапи укриттів Києва. За декілька місяців до повномасштабного вторгнення виявилось, що наше укриття, наше бомбосховище здали в оренду. Ось, і ми занепокоїлись, ми зробили запит, на що нам відповіли, що ми, як мешканці будинку, не маємо права на підвальні приміщення. Дійсно, керуюча компанія має всі законні підстави здавати це підвальне приміщення в оренду, адже будинок у комунальній власності територіальної громади міста Києва. Однак питання доступу до укриття неоднозначне. В залежності від їх категорій, певні сховища дійсно можуть здаватися в оренду, якщо при цьому не втрачається їх можливість використання для сховища. І знову ж таки, в разі наявності такої оренди має бути передбачено, що за першої вимоги, тобто за потреби, це сховище має відкриватися для забезпечення саме за цим призначенням. Орендар сумлінно виконував умови договору з початку повномасштабного вторгнення. Люди мали доступ до укриття. Навіть дітям з сусіднього садочку тут були не проти. Завідуюча садочку ще торік у березні узгодила питання перебування дітей в укритті на Богомольця, 6. Я звернулася до пані Собкової Тетяни, Богомольця, 6 будинок. Вона мені спочатку дозволила зайти в приміщення підвальне, дозволила навести там порядок, занести деякі речі. При дозволі, коли я повинна була зайти в приміщення, я зайшла, я викликала електрика, електрик перевірив повітроочисну систему, подивився, що вона включається, що вона працює, що можна дійсно там перебувати усім. Сьогодні садочок відвідує близько 40 дітей, і тому потужностей укриття, яке є в самому садочку, вистачає. Але якщо кількість дітей буде як до повномасштабного вторгнення, тобто діти повертатимуться, знадобиться додаткове укриття. І логічно, що воно мало б бути у найближчому сусідньому будинку. Але вже влітку цього року орендар почав знову використовувати укриття як склад для речей. Укриття має, як і потрібно по правилам, два входи і виходи. Ось ми маємо, наприклад, аварійний вихід, вхід там, аварійний вихід тут. І як ви бачите, все захаращено так, що вийти в цей аварійний вихід ніхто не зможе, тому що тут знаходиться якийсь хлам. Захламила це все, закрила. До мене віднеслось по телефону дуже некоректно, не хочу повторювати те, що вона мені казала. Сказала, що вона не повинна надавати такі послуги, тому що вона орендує, якщо я їй буду платити оренду, то вона тоді дозволить мені бути в цьому приміщенні з дітьми. Директорка садочка говорить про представницю орендарів, чий номер є на дверях укриття. Ми теж намагаємось їй додзвонитися. Слухавку беруть, але дізнавшись, хто ми, жінка каже, що в лікарні, і скидає дзвінок. Згодом отримуємо повідомлення, що представник компанії передзвонить. Та за тиждень так ніхто й не зателефонував. Проте, якщо укриття немає на мапі, то орендар сам визначає, пускати туди когось чи ні. Якщо фізично пускається, це чудово, це прекрасно. Це, знаєте, це мінус одна
підстава скаржитися, бо якби не пускали, то можна, ну, вже треба було вчора займатися цим. Якщо пускають, знову ж таки, це не значить, що ви не маєте права захищати свої права і дізнаватися, чого воно зникло. Бо перша стадія, воно зникає на карті, друга стадія, у вас зникає доступ. Ми відправляємо запити в КМДА з проханням роз'яснити, на яких підставах укриття зникло з мапи. Отримуємо відповідь від Печерської РДА, що в районі створено робочу групу, яка інспектує придатність приміщень. І що комісія отримала такі документи від орендаря. Відповідно до наданих товариством «Лаян Вінер» документів, а саме згідно акту перевірки ефективності системи вентиляції, систему вентиляції вважати недопущеною до експлуатації та таку, що не забезпечує виконання гігієнічних вимог. Результат санітарно-мікробіологічного дослідження, зазначене приміщення, не відповідає санітарним нормам мікроклімату виробничих приміщень. Тобто компанія-орендар, яка не дуже рада бачити сторонніх в приміщенні, яке орендує, надає комісії висновки експертиз, які ж сама замовила. І згідно цих висновків, ані повітря, ані інші санітарні умови не відповідають нормам. І якщо вірити листу, який ми отримали, саме на цих дослідженнях базується висновок комісії, що укриття непридатне і його прибирають з мапи укриттів Києва. Якщо мешканці мають сумніви в достовірності цих висновків, мають законні права ініціювати інші перевірки, наголошують експерти. Можна заявляти про те, що висновки комісії не відповідають дійсності або про їх помилковість. Можна попросити, щоб повторно прийшла комісійна там, чи там інша комісія. А що прийшли, встановили. От, або знову ж таки, якщо є відомості, які не відповідають дійсності, може там є підробка документів чи якийсь інший підлог, тому можна взагалі ініціювати кримінальне провадження, і щоб там вже, ну, в межах цього було встановлена істина, хто що зробив і як до цього привело. Тож підсумуємо, приміщення на законних підставах здане в оренду. Орендар поки не зачинив двері укриття, але може це зробити будь-якої миті. Мешканці мають право звертатися за повторними перевірками. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.